Вітаю, друзі! Традиційно у цій порі на вас чекає молодіжний Варош. Привіт усім! Раді вітати вас сьогодні у нашій студії. Знаєте, наш ефір буде надзвичайно екстремальним завдяки гостям. Їх називають райдери. А що це таке, ви дізнаєтеся буквально через пару хвилин. На вас чекають нереально круті гості, цікаві запитання, чудові емоції, а також скейтборди. А ще чимало відео, правда ж, Валерій? До речі, якщо ви не встигнули переглянути цю програму, ви можете її знайти на офіційному сайті «Тиша-1» або на нашій сторіночці у мережі Facebook «Молодіжний Варош». А для початку пропонуємо вам переглянути невеличкий сюжет, де наша Маша кататиметься на велосипеді, але не на такому, на якому ви собі уявили. Просто зараз. Заінтриговані? Тоді дивимось. Бемери або райдери – люди, для котрих його велосипед – і дівчина, і мама, і кращий друг. Це те, з чим вони не розлучаються у будь-яку пору року. Як бачите, на велосипеді я вмію тільки крутити педалі. Проте з таким велосипедом можна витворяти щось набагато більше. Ходімо, розкажу. BMX з'явився в США у 60-х роках, пік популярному тоді мотокросу. Підлітки ганяли на велосипедах по спеціально обладнаних трасах. Сьогодні ж катання на велосипеді набуває нового значення. Я катаюсь 2,5 роки і знайомий з райдерами вже протягом 5 років. Тобто я був з ними знайомий ще навіть до того, як почав кататися. Скажи, будь ласка, чому ти обрав саме велосипед і саме BMX? Тому що дуже багато моїх друзів каталися, і я почав вважати, що це теж цікаво. Спробував, і мені сподобалося, і зібрав свій велосипед, і теж почав. Хлопці не просто катаються, а витворюють на двоколісному щось нереальне. Існує понад 300 трюків на BMX-і. Скажи, будь ласка, чи можна купити от такий велосипед десь у магазині, чи його потрібно складати, маю на увазі, якщо ти справжній райдер? От так, звичайно, можна його купити в магазині, він продається буквально в всіх веломагазинах. Але якщо ти починаєш дійсно займатися цим, тобі потрібно збирати свій велосипед, оскільки ці запчасті будуть і набагато качісніші, і, як я раніше сказав, можна підібрати під себе. Можна дивитися вічно на три речі – як горить вогонь, як заходить сонце та як катаються ужгородські райдери. А у нас в студії вже наші перші гості – це ужгородські райдери, з якими вже вас Маша зараз познайомить. Привіт, хлопці! Привіт! Тимофій, Богдан. У мене після сюжету виникає тільки одне запитання, поки що найперше. Чи вмієте ви взагалі спокійно кататися? Чи тільки ось так, як показано у сюжеті? Вміємо. Це зазвичай, коли я в музичну школу їжу, я випускний рік закінчую, або в якихось справах, тобто не для катання, а для своїх цілей. Зазвичай такого не буває. Ми згадували от перед програмою, спілкувалися з вами, і ви казали, що у вас є купа синців, ви мені їх демонстрували, і були у вас і переломи. Чи це вас не навчило вже трішки збавляти швидкість? Ну, з якимось часом ти до того або звикаєш, або настільки відбиваєш там ноги, пальці, руки, що ти не відчуваєш цього болю або цей біль, просто приємно чисто через те, що ти досягаєш своїх цілей. Скажіть, будь ласка, чому саме велосипед? Тяжке питання.
З дитинства самого мрія там про перший велосипед, коли батьки його подарували, а далі вже стаєш старшим і старшим і от уже дивишся, що тобі цікавіше те чи інше. Бать, скажи, будь ласка, з якого віку ти вже їздиш саме на такому велосипеді, саме на BMX-і? О, я почав трошки пізно, це було 16 років мені тоді, тепер вже 20. Але до того я дуже сильно мріяв про BMX і почав відкладати гроші десь з 10 років. Тому що іменно в цьому періоді я побачив перше BMX-відео, мені це дуже сподобалося і я зрозумів, що я хочу цим займатися. Ви до нас у студію, можна сказати, приїхали, чи не перші гості, котрі приїхали на велосипеді, так? Я знаю, що справжній райдер має зібрати велосипед свій сам. Давайте поговоримо про BMX. Розкажіть, як ви його збирали, чи збирали його самі, чи купували? Ну, це мій байк, Крістіна. Я даю ім'я. А ви навіть ім'я даєте, чому саме Крістіна? Ну, Крістіна, ми щось, як зазвичай, вийшли кататися, я от роздумовував над тим, що би можна було там щось новіше, або додати щось, і перше, що в голову прийшло буквально на Крістіна, і от навіть на рульовому стакані, на байку, ім'я з чотирьох букв Тіна, скорочено. А чому саме жіночого роду? Ластівка, блискавка моя, моє сонечко і так далі, радість моя. Ну, отак от якось. Отак, не тільки вже називають свої інші предмети, так? Тобто не тільки машини кажуть, так. Ластівка або мотоцикли, але навіть і велосипеди. Я бачу, що це різні кольори. Чому саме так підібрана кольорова гама? Чи це ти складав з того, що його було? Ні, ну підібрана, вона так була спочатку. Трішки іншими були шини на байку. Вони були, можна сказати, з білою стіночкою, трішки додавали стилю. А так кожен раз експериментуєш. Коли яку деталь замовиш, щось поставиш, щось підходить, щось не дуже, і вже от коли збираєш, то потрохи починаєш бачити, як він буде виглядати в загальному. Тобі подобається Крістіна вигляд? Так. Незвично мені називати велосипед Крістіною. Баді, скажи, будь ласка, який в тебе за рахунком велосипед? І чи багато ви вже змінювали в силу того, що, мабуть, вони ламаються або щось інше з ними трапляється? Ну, як тільки райдер починає кататися, він ще зовсім нічого не розуміє про цей вид екстремального спорту. Тому він йде в магазин, бере цілу комплектацію велосипед і починає кататися. І згодом він вже починає розуміти, що для того, щоб робити такі речі, йому би було краще таку деталь замінити. А для того, щоб такі речі робити, таку деталь замінити. І він згодом починає розуміти, так, відкладає гроші на тобто купляє. І тобто все відбувається не так. Прийшов, заказав раму, руль, вилку і все. І постійно міняє щось. Тобто велосипеди у вас не ламаються, а тільки вдосконалюються, ну, так? І, або тільки коли тоді ламаються, тоді вже і купляються інші деталі. Що є найскладнішим у такому райдерстві? Скажіть, будь ласка. Бажання. Іноді просто сидиш вдома, ти там поїв або пообідав, триліхи, спати, там все інше. От дзвонять тобі кіті, ми йдемо, виходимо. І ти сидиш такий, ти чи не ти, тому що реально ліньки вийти, проявити бажання, поставити якісь нові цілі, поставити якісь нові трюки. Щоразу треба себе ставляти, але з часом, якщо ти це любиш і тобі це реально сподобається, ти при любих обставинах є сила, нема сили, ти просто виходиш, катаєшся. До речі, ваше ставлення до дівчат, котрі катаються на BMX-ах, не так, як я, тому що я була новачком. Чи є у вашому колі дівчата? Ну, крім, звичайно, велосипедів. Нема. Немає. Одиниці, і так вони просто катаються по місту і майже саме на BMX-ах? Більше. Чи на BMX-ах ви ще не бачили дівчину? Себе. На BMX-ах за все життя бачив одну-дві дівчини, можливо. Так класно, коли твоя дівчина або просто дівчата, які подобається їм це, чим ти займаєшся, коли вони підтримують нас, це класно. Ну, таких, що катаються одиниці. Я знаю, що ви катаєте не тільки у нашому місті, ви подорожуєте, були також і у Львові. Чи є там різні скейт-парки, парки для того, аби можна було кататися, чи там також така ситуація, як у нас в Ужгороді? В Львові краща ситуація, тому що недавно там відкрили вже новий скейт-парк,
старий скейт-парк, відреставрували. І от хлопці приїжджали до мене в гості, каталися. Гостювали. Три дні, було дуже класно, весело. І що вони казали за наш такий скейт-парк? Обласний музично-драматичний театр. Хотіли лишитись, як можна довше, тому що ти приїжджаєш туди, і ти починаєш прокачувати свій рівень катання, свої вміння і так далі. Там набагато більше можливостей для цього, показати себе, показати свій рівень і на що ти спроможний. Хлопці, от про рівень катання. Чи є у вас така людина, такий райдер, який вам найбільше імпонує у вашому такому екстремальному хобі? Звичайно, що є дуже багато райдерів, але це закордонні хлопці, закордонно, тому... Там дуже великий рівень, всі змагання вони беруть, то такі хлопці як Гаррет Рейндалс, Стіві Черчилль, Брендон Беггін, Корек Адамс, Девон Смайлі. Дуже довгий список, кожному подобається свій, кожен має свій стиль. Хтось дивиться на таких хлопців, хтось дивиться на таких хлопців. Ну, тобто, іменно в стилі катання вони відрізняються. Я чому питаюся, тому що нещодавно шукала в інтернеті одне відео і нарила таке круте відео про українського райдера. Він прославився на всю країну завдяки одному видовищному відео, відзнятому на металургійному заводі. Особисто я фанатію, пропоную і вам переглянути. Хлопці, чи чули ви про такого українського райдера, як Василь Лук'яненко? Чули. Чули. Самий, можна сказати, крутий український райдер. Недавно він їздив на змагання в Естонію, в Талін. Це було змагання світового рівня, всі райдери туди з'їжджались. Ну і він там показав непоганий результат. Надзвичайно видовищне відео і, чесно кажучи, дуже екстремальне. Тобто, мені здається, любитель би такого повторити просто би не зміг або зміг, але це би закінчилося не дуже добре, травматично. Як ви вважаєте? Звичайно, тому що є такі райдери, що вони бачать ціль, вони просто йдуть до неї, їх не хвилює, там, що може статись, як може статись і так далі. І в них є бажання повторити це, показати, що вони також щось можуть і повторюють за професійним рівнем райдерів. Давайте поговоримо про безпеку в екстремальних видів спорту. Чи катаєтеся ви в шоломах, на колінниках? Маю на увазі, коли десь більш відповідальні такі, десь, можливо, змагання або десь в таких місцях, котрі ще вами не звітані? Катаємося. Ну от я, наприклад, не пам'ятаю, коли останній раз надягав шолом або на колінники, або взагалі який захист. Але катаємося. Так. Іноді недавно десь знімали тиждень тому відео для одного едіту, і Даниїл, Даня, наш друг, надів шолом і, виконуючи трюк, впав назад і вдарився потилицею об землю. І якби не шолом, він би міг собі розсікти голову, але от шолом я в цьому випадку дуже врятував. Тобто найосновніші
захист, найосновніший захист – це є шолом, наколінники, налокотники також використовуєте, так? А скажіть, будь ласка, чи не боїтеся падати оцього процесу падіння, чи вже потім сам результат? Ну, коли ти хочеш зробити якийсь трюк, ти в тебе 50 на 50, ти впевнений, що ти його зробиш, або в кінці ти впевнений, що тобі не вийде. І ти знаєш, рано чи пізно так чи інакше ти впадеш, ти готовий до того, ти перекатуєшся, пом'якшиш падіння, робиш все, щоб не так сильно боліло, або щоб взагалі не зламати там, або розтягнути щось. А які секрети саме безпечного катання? Впевненість собі, якщо не впевнений, краще не робити це. Я, наприклад, використовую цей слоган, так би мовити. Я або впевнений в собі, от раз і роблю, в мене виходить, або взагалі, можна сказати, не роблю, бо зроблю, впаду, поб'юся, і от розумію, що треба ще якийсь час підняти рівень для такого, і вже от якось дивимося. От щодо рівня складності, чи починаєте ви з легеньких трюків і закінчуєте більш професійними, складними? Ну, BMX він такий, що все йде поступово. Поступово, так? Так. А скільки вже трюків знаєте, можете виконати? Ну, трюки... Існує, до речі, понад 300 трюків. Так, але іменно як ти зробиш зв'язку з ними, це вже зовсім інше завдання. Ну, скільки можна сказати? Ну, не знаю, 30? Як 10-15. Іноді ти щось згадуєш, іноді щось робив, забув, потім знову треба трішки просто часу, щоб згадати. Трюки іменно в нашій дисципліні, тобто стріт, коли ми тільки використовуємо вулицю, перила, сходинки, ну, там трюки трошки відрізняються, наприклад, як в дисципліні парк. Тому що там набагато більше польоти, більше часу в повітрі, можна перекрутити, перевертіти. Чи не плануєте ви вже переходити на інші дисципліни, тобто з вуличного такого катання на більш, можна сказати, професійні? Ну, сама дисципліна стріт, вона якби індивідуальна. Кожен виражає себе так, як йому подобається, так, як він хоче. Угу. Але для того, щоб виконувати трюки в стріт дисципліни, треба їх легше їх навчитись в парку, тому що там все, ну, спеціальні фігури, легше навчити, безпечніше. Наприклад, парилку в парку, якщо брати, то там, ну, не буде місця там, що ти впадеш на сходинку якусь розбиту чи там плитку, щось. Там просто буде рівна поверхня. Ну, не дай Бог, що впадеш. А якщо ти будеш вчитися там, наприклад, в стріту, ну це вже дуже такі закальоні рай. Жорстокі умови. І воно такі теж люди, які люблять тільки так. Ідуть до свого шляху тільки таким способом. До речі, під яку музику ви катаєте? Тому що я помітила, що хтось в наушниках катається. Під яку найчастіше вам зручно кататися? Ну я особисто дуже рідко катаюсь під музику, хіба що коли їду на спорт, на місце катання, то можливо в наушниках, можливо без, бо зараз на дорогах досить небезпечно, і з нашими дорогами досить небезпечно, тому я стараюсь і убезпечити себе цим, і воно відволікає мене, наприклад, комусь допомагає, комусь не таке. Що можете порадити новачкам, котрі після нашої програми обов'язково приєднаються до вашого руху? Новачкам? Берегти себе, прокачувати свій рівень, зібрати хороший бет, ну і успіхи в цьому ділі. Не падати, кататися обережно. Чемно, слухати батьків. Ну, я думаю, це основне. Хлопці, я вам дякую за розмову, за те, що ви завітали до нас у студію. Знаєте, я в дитинстві так хотіла більше дружити з хлопцями, але ніяк мені це не вдавалося. А от дивлюся на цю вашу Крістіну і розумію, що зараз у мене є вихід. Як думаєте, ми подружимось з вами? Звичайно. Друзі, а наш ефір триває. Заходьте на нашу сторіночку мережу Facebook, діліться своїми коментарями, пишіть нам повідомлення, і може вже ви наступної програми будете в нас в студії і ділитиметеся своїм хобі. Надихнули мене так надихнули. Хто і як, дивіться в наступному сюжеті. Кожен ужгородець проходився біля драму, але для декого це не тільки місце для опери чи вистав. Адже у цих хлопців тут щоденні побачення зі скейтами. Отож, я обзавелась дошкою. У фільмах чи рекламах це так круто виглядає. Хочеться виконувати трюки і перестрибувати через бордюри. Однак, не все так просто. Єдиним варіантом було знайти скейтерів, залишити в заставу щось на кшталт мобільного і попросити проїхатись.
та жартую, вони з радістю відгукнулись. Для скейтера його дошка, як для музиканта гітара. Борису взагалі не уявляє себе без неї. Скільки років ти вже катаєшся? Я катаюся вже 10 років. Що спільного та відмінного в Ужгороді та Михайлівцях? У нас набагато більше скейт-парків, ніж тут. Обладнання, на яких можна робити такі трюки. З архітектурної точки зору в Ужгороді краще. Що стосується саме стріт-скейтинг. Знаєте, триматися на колесах не так просто, як у фільмах. Тут потрібні терпіння та рівновага, сила волі і неабияка сміливість. Та моїм вчителем виявився, ну, справжній віртуоз, який, до речі, знає кататися навіть на пальцях руки. Ну, це такий вид спорту, можна сказати так, екстремальний. Ним займається дуже багато людей по всьому світу. Я думаю, досить давно, десь з 80-х років. Ну, є багато всяких змагань по всьому світу з цього виду спорту. Я вважаю його повноцінним і дуже класним, ну, на мою думку. Чи маєш ти якихось кумирів саме у скейтборді? Ну, є дуже багато відомих скейтерів, із таких якихось основоположників я би, можливо, назвав Джиммі Томаса. І багато є зараз нині скейтерів молодих, навіть Найджа Х'юстон теж дуже класний, на мою думку, скейтер. Я дивився багато його відео. І, ну, називати можна дуже довго, тому що їх є безліч по всьому світу, і я не знаю, навіть їх дуже багато. Дівчата, хлопці, дорослі чи маленькі? Та це ж не важливо. Головне ваше бажання. А це, як казав Рузвельт, купа можливостей. Катайтеся, проте бережіться. Мій скейтборд-вчитель Олег Танкач. Привіт, як справи? Давай кулачок. Які, на твою думку, найосновніші помилки новачків, судячи з сюжету? Ну, я думаю, основні помилки новачків – тому, що вони купляють погані скейтборди. Ну і плюс вони не мають розуміння, як кататися на скейті, не дивляться ніякі туторіали в Ютубі, не питаються сокатальщики. Ці графічні дошки мені завжди нагадували Америку. А що тобі відомо про історію скейтборду? Що він виник в 60-х роках в Каліфорнії. Серфери хотіли кататися по асфальту і прикрутили до дошок колеса. Якщо не помиляюся, вони, мабуть, так компенсували відсутність хвиль. А що ти компенсуєш, коли катаєшся на скейтборді? Ну, я не то, що компенсую, я просто хочу класно провести час, діти кудись свою енергію, плюс мотивація до трюків і багато чого, дуже багато чого. Чи залежить вибір дошки від професіоналізму людини, яка цим займається? Ну, не так залежить вибір дошки, як персональні, якби, бажання, там, ширина доски, колеса, ширина підвісок. Все залежить від людини. Є професійні дошки, як китайські погані дошки. Треба кататися на професійні. Не їдьте в Китай, не купляйте китайське. А чим ти керувався в магазині, коли купляв дошку? І, до речі, можливо, ти її склав, бо я чула, що можна і так. Ну, в мене вже було понад 50 дошок і дуже багато підвісок і колес. Ну, колеса і підвіски зношуються, а дошки ламаються. Тож, не знаю, дошки ми купуємо якби по ціні, як ціна підходить нам, якість підходить, це купуємо. Скільки взагалі ти катаєшся і чому катаєшся? Це просто хобі чи вже як стиль життя? Ну, я не знаю, це і хобі, і стиль життя. Катаюся з літа 2008 року. Ну, спочатку це було як, ну, не то, що дитяче хобі, я розумів, що це серйозний якби спорт, що треба вчитися, старатися, трюки. Ну, а потім це вже стало моїм стилем життя. Дуже багато речей зробив, щоб
продвинутися якось там і не міг уже піти назад. А щодо трюків, хто тебе вчив ним, чи можливо ти сам якось з відеоуроків? Ну, спочатку, коли я почав кататися, у мене навіть Ната не було. Був мій друг Саша і друг Юра, з яких я почав кататися. Ми навчали якісь трюки, але прогрес також швидко не йшов. Ну, а потім вже з'явився в інтернет, міг подивитися обучалку, трюки на ютубі і якось. Ну, або саме краще це взагалі поїхати в інше місто, подивитися, як ці трюки роблять професіонали, так сказати. Який трюк робити найскладніше, а який ти зробив своїм найпершим трюком? Ну, своїм найпершим трюком я зробив Олі, це просто прыжок. Ну, нема такого, як самий важкий трюк, кожному трюки по-різному дивиться. Я, от, наприклад, можу навчитися той трюк, який комусь дуже-дуже важкий. Ну, а я буду робити, навіть не вчився до цього. До речі, гуляла я по інтернету і знайшла досить таке цікаве відео про те, як робити трюки. Можливо, саме воно вас мотивуватиме займатися скейтбордом. Сьогодні я навчу вас робити хілфліп. На хілфліп ноги ставятся следующим образом. На хилфлип задняя нога ставится практически так же, как на Оле, только носок задвигается слегка назад. Передняя нога ставится прямо перед болтами, и носок выдвигается за край доски вперед. Итак, вы поставили правильно ноги, затем делаете щелчок и переднюю ногу вытягиваете ребром стопы в угол конкейва. Но при этом вытягивать нужно не вниз, не вверх, а вперед, параллельно земле. Старайтесь вытягивать трюки как можно выше, чтобы вы с легкостью могли запрыгивать, спрыгивать и перепрыгивать через что-то. Тепер і я куплю собі дошку і кататимусь з вами після університету. Але з одного боку це дуже круто, а з іншого це досить таки травмонебезпечний вид спорту. Як уникнути падінь і чим керуєшся ти? Ну, падінь уникнути, в принципі, ну як. Треба вміти падати, там, коли падаєш, кувиркатися, наприклад. Ну, я не знаю, падінь не уникаю, просто якось вмію вже робити трюки. Ну, це все через падіння мені пішло. Що потрібно придбати в додаток скейтом, щоб уникнути травм максимально? Та, в принципі, нічого. Ну, можливо, там наколінники, я знаю, можливо, це якийсь спеціальний одяг. Взагалі, ти надягаєш одяг, коли, ну, якийсь такий захисний? Можливо, там наколінники ті самі, коли катаєшся? Ну, я це сковую руки, незручно робити трюки. Треба штани нормально, щоб було. Ти впав, не порвалися зразу, наприклад. Олег, я знайшла чимало цікавої інформації в інтернеті про скейт-парки. Існує чимало скейт-парків у Києві, у Чернігові, у Рівному і, знаєш, досить таки непогано там катаються. Скажи, будь ласка, яка ситуація у нас у нашому місті Ужгород? Чи є в нас скейт-парки? Можливо, вже десь є, або такі хоча б саморобні, любительські, непрофесійні. Ну, скейт-парки у нас немає, тільки наші фігури, які ми робимо для катання. Там перила, тумбочки, вилюдки. І то рано чи пізно їх хтось краде. Ну, тобто, в нас, наприклад, є перила, у нас желізна. Через місяць її просто не стане, і хтось дав вже на металолом. Ну, не можна з речами постійно так от наглядати. Нема ділянки, на якій ми можемо кататися, на якій ми можемо тримати ці фігури. Ну, нам якби біомікером не треба парк, щоб там були якісь великі вилютки, рампи. Нам просто треба ділянку, на якій ми можемо тримати свої маленькі фігури, на яких ми можемо відточувати трюки і їздити в інші великі парки кататися. Чи не піднімали ви це питання саме на місцевому рівні, чи не зверталися до місцевого самоврядування, до влади? На перший рік вже зверталися, вони нам сказали, що до них до того не зверталися, але ми знаємо, що до них зверталися. І цього року ми звернулися, вони нам сказали, що знайти ділянку це не так просто.
там реконструкція, там перебудова, там майбутня площадка, ну просто любі відмазки, якщо це відмазки, звісно. Ну і, не знаю, сказали цьому році нам нічого не світ. Якщо порівнювати Ужгород з іншими містами, чи ти десь був, десь катався на інших скейт-парках, і які в тебе враження? Так, да, був у Львові, в Празі, в Києві. Катався, блін, там і інший рівень, там це от, не знаю, люди знають, що таке скейтборд вже років 30. Нас люди дивляться, ти їдеш на скейті, не розуміють, що це таке. Для велосипедів є вже у нас в Ужгороді велосипедні доріжки, так? Чи потрібні окремо доріжки для скейтбордистів, як вважаєш? Таня, думаю, не треба. Ми, по-перше, катаємося днем постійно на наших спотах, на місцях, де ми катаємося. А вертаюся додому десь в 11 вечора, вже можу по пустій дорозі поїхати. А чи знаєш ти, що минулого року у Мадриді відкрили новий скейт-парк? І можете собі уявити, що він займає площу аж 1200 квадратних метрів. Це взагалі якийсь нонсенс. Сподіваюся, що нашу програму будуть дивитися владні структури. І можливо вже наступного року, а можливо вже й наступного місяця, вони вам подарують новий скейт-парк. Це би було чудово. До речі, а кого все-таки більше, дівчат чи хлопців, катаються на скейтбордах? Ну, дівчат взагалі катаються в Донецьку, так, щоб на професійному рівні дуже-дуже мало. Ну, думаю, 99% це хлопці. Ну, я би не хотів, наприклад, що моя маленька сестра каталася на скейті, постійно падала. От коли ми вчора з тобою каталися, мене просто таки здивував твій рівень катання. Скільки от треба займатися на скейтборді, аби кататися так само, як ти? Ну, так, я катаюся, наприклад, 8 років, але цього рівня можна досягти за 2-3 роки катання, якщо кататися в нормальних умовах. Скільки годин на день ти цим займаєшся? Чи це такий стабільний вид спорту? Не знаю, я стараюся кататися кожен день, але вже потім кататися такого, що щось собі тягну, ноги вже не можуть пригати. По можливості катаюся весь день. А як ставляться до цього такого екстремального виду спорту твої рідні? Чи не забороняла тобі мама ніколи так, все, Олег, ти не йди, я за тебе переживаю, все, не займайся, йди грай на фортепіано? Таня, ну спочатку вона, звісно, цього не розуміла, думала, що я, як і всі інші діти, там купляю собі скейт, хожу на ньому просто катаюся, на попі катаюся по горкам. Ну а потім вона зрозуміла, що я там серйозно вже почав кататися і якось почали мінімально підтримувати. Серйозно, таки серйозно. А чи уявляєш ти себе, до прикладу, через 20 років на скейтборді? Отакий буде великий дорослий Олег і буде кататися, і такі буде трюки круті робити. Ну не знаю, я думаю, що скейтбординг це хороша якби мотивація, щоб було все окей з тілом, з організмом. Здоров'я. Надіюсь, що через 20 років я буду в хорошій формі і буду далі кататися. Питалася я хлопців, які катаються на великах, а от чи є в тебе така людина, яка тобі імпонує саме у цьому виді спорту? Ну, таких людей багато, але треба якби рівнятися на людей, які ближче до тебе, з якими ти катаєшся, з інших міст. Не багато знаю. В тебе друзів, які з тобою катаються? В Ужгороді, ні, в Ужгороді чоловік троє, а так з Львова спілкуюся там з хлопцями. Олег, ти згадував, що існує чимало парків у світі, і ти також побував і за кордоном, і у нас у столиці. От один із таких я знайшла. Розкажи, будь ласка, що це за споруда і як на ній потрібно кататися. Як на мене, вона є дуже маленькою, напевно, існують і вище, так? Ну, це, по-перше, на скейт-парк, це міні-рампа. Вона не маленька, вона досить великих розмірів. Її побудували київські хлопці зі своїми зусиллями, збирали самі гроші, самі її будували. Це процес у них досить багато часу, досить багато грошей зайняв. Ну, оскільки, як завжди, не всі хочуть скинутися, кататися хочуть всі. Ну і, не знаю, от у них ця от міні-рампа з'явилася. Зараз, я знаю, вона вже в непригодному стані, оскільки ніхто не хоче більше в неї вкладувати гроші. Але фігура була хороша, всі каталися, продвигали рівень. До речі, чи брав ти участь колись у якихось таких крутих змаганнях на скейтбордах? Розкажи, якщо брав. Так, да, у нас перший контест змагання було в місті Тячі, нас туди всіх повезли. Якоїсь баптійської церкви, чи чого, я не пам'ятаю. Прогресує баптист. Так, перше місце зайняв поміщення, а потім поїхав у Львів, там на пориві емоцій домовився, можу участвувати в змаганнях. І, ну, там такий був рівень для мене на той час, що я сильно розстроївся. Зрозумів, що мені треба будувати в Ужгороді якісь свої фігури і на них практикувати трюки. А чи є взагалі якісь курси, де вчать краще кататися, чи це тільки відеоуроки? Ну, це не курси, це такий от спорт, на якому немає тренувань, треба самому щось робити, їхати в інше місто, з кимось спілкуватися, хто краще катається і підніматися по рівню. Що ти відчуваєш, коли катаєшся на скейтборді? Можливо, ти думаєш про свою дівчину мрію, а можливо, просто про те, як через 20 років ти будеш круто кататися? Таня, нереальні кайфи такі відчуваю, коли катаюся. Не знаю, якесь таке відчуття, як коли тобі 14 років, то ні про що не думаєш, все в житті добре, проблеми всі на задньому плані.
Ну і мотивація. Ти дивишся відео, бачиш якийсь крутий трюк, і коли ти його виконуєш, ти себе уявляєш тим утрайдером, який виконує цей трюк, і це реально класне відчуття. Нагадую, що програма, тема нашої сьогоднішньої програми – це все ж таки екстрім на колесах. Як ти переборюєш цей страх, цей викид шаленої адреналіну, коли тобі в крові все кипить, і от ти знаєш, зараз можу впасти, але так хочеш зробити правильно той трюк, і головне не впасти. Як ти це переборюєш? Не знаю, треба усвідомити те, що ти не стікляний, ти впадеш, тобі, в принципі, нічого не станеться. А коли ти вже впадеш, ти будеш якось більш акуратнішим і будеш фокусуватися більше на 30 хвилин. Отож, я тобі дякую за позитивний настрій, за такий крутий заряд батарейок. Я тобі бажаю падати, бо знаєш, без цього ніяк. Але неодмінно вставати, рухатися до своєї мети і робити круті трюки. Спасибі, давай кулачок. До зустрічі. Олег, я тобі дуже гарно дякую за розмову і за те, що ти завітав до нас у студію. І дійсно сьогодні розмова була екстремальна. Загалом, як і наш сьогоднішній ефір. Друзі, знаєте, трюк виглядає гарно, коли він, звичайно, ретельно підготовлений. А що буває, коли за справу береться не професіонал? Дивіться далі у відео. Смішно і боляче, тому, аби не трапилось так, як на відео, друзі, мусите себе берегти. До речі, Валерій, а ти знаєш, що люди, котрі займаються екстремальними видами спорту, завжди мають хороший настрій? Я в цьому просто впевнена, адже їм не треба для спортивної форми сидіти на дієтах і обходити крамниці з булочками. Ну все, досить говорити, ходімо кататися на великах. А ми вас чекаємо вже після ефіру у мережі Facebook на сторінці «Молодіжний Варош». Чекаємо на ваші відгуки та коментарі. Катайтеся, але живіть напівекстремально і бережіть себе. Па-па! Щасливо!